В Ірпінському суді відклали розгляд справи щодо витребування земельної ділянки у Білочанському лісі з незаконного володіння міського голови Ірпеня Володимира Карплюка. Судове засідання призначили на 20 лютого, але відповідач до суду не з'явився. А у позові прокуратури виявили невідповідності. Згідно документу, на суд запрошували Володимира Анатолійовича, а не Володимира Андрійовича. До того ж, шукали його у Вінницькій області. Саме на цьому суддя Ірпінського суду закцентувала увагу прокурора. Представник позивача пояснював, що це просто помилка друку. Попередня суддя, я ж вам сказала, до відома, Карплюк Володимир Андрійович. Робився запит до адресно-довідкового підрозділу ГУДМС в Вінницькій області. За такою адресою він не значиться зареєстрованим, тому суд вас і запитує. Перше, як правильно прізвище, ім'я по батькові відповідача і правильно місце його, чи правильно зазначене місце його проживання, бо суду невідомо це. Будь ласка, приведіть вашу позивну заяву у відповідність і зазначте чітко адресу проживання відповідача. В результаті судове засідання відклали, щоб надати прокурору час для належного оформлення позивної заяви. Нагадаємо, у справі йдеться про незаконний розподіл землі, що перебувала у державній власності, а саме про 501 ділянку, які у 2008 році представники Коцюбинської селищної ради спільно з депутатами Київської обласної ради перевели у власність різним приватним особам. За допомогою одного депутата, він зветься Владислав Єстіфєєв, він тоді був, на мою думку, координатором і куратором цієї великої дерибанної справи, змогли відчудити велику кількість, більше 70 гектарів землі в лісі. Отримав землю на цій території і Володимир Карплюк. За інформацією активістів, він планував будувати там житловий комплекс «Новатор». Завадило те, що Білочанський ліс отримав статус національного парку. А в листопаді минулого року міський голова Ірпеня несподівано скликав прес-конференцію щодо порятунку Білочанського лісу. Мовляв, йому загрожують забудовники. Та навіть запевняв, що готовий відмовитись від своїх ділянок. Щоправда, коли і за яких обставин – не повідомив. Я в неодному засобі масової інформації в Ірпінського регіону оголосив про те, що я готовий подарувати цю земельну ділянку, національний парк, і не збираюсь там вести ніякої забудови. Наразі, попри всі обіцянки, ця земля і досі знаходиться в приватній власності Володимира Карплюка. А судові засідання по справі Білочанського лісу він ігнорує. Якщо людина така відверта і чесна, про що він каже, ну, мав би прийти в судове засідання, мав би, певно, там погодитись з тим, що ділянки, скажімо, були йому надані в незаконний спосіб, і ці ділянки мають повернутися. І мені би дуже хотілося б, щоб в судовому засіданні, ну, сказав би, що він не заперечує проти позову обласної прокуратури по поверненню цьому, або сказав би, як мінімум, хоча б на розсуд суду. Але цього не буде. Наступне судове засідання по цій справі призначили на 31 травня. Галина Камінська, Олексій Сопільняк, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».